Наш телевізійний марафон добігає до завершення, але все ж таки маємо ще декілька хвилин, щоб поговорити з гостем студії. Голова обласної ради Вікторія Москаленко. Вікторія Вікторівна, доброго вечора. Дякую, що завітали до нас сьогодні. Щиро вітаю зі святом, з Днем Незалежності. Вітаю не лише як голову обласної ради, а як і волонтера, і громадського активіста, якою ви залишаєтесь. Дякую. І до цієї пори. Вікторія Вікторівна, часу у нас не так багато, тому я думаю, що ми не будемо говорити про якусь конкретику. Ви знаєте, сьогодні 25 років незалежності України. Давайте поговоримо про емоції. От ваші емоції. Сьогодні ви брали участь у всіх офіційних заходах, у всіх марш вишиванок, бачили регату, на якій встановлювався національний рекорд, офіційна частина, звісно, вітання, нагородження наших миколаївців державними нагородами. От що ви відчували? Я вже, можна сказати, емоції в мене вже з 22 серпня, тому що свята в районах почалися раніше. І на протязі всього цього часу, по-перше, я дуже радію тому, що багато дітей від такої малечі, там, дев'ятикласники, ті, хто сьогодні закінчили школу, всі, по-перше, співають гімн вже з рукою на серці, в вишиванках, і їх батьки, які були народжені ще в Радянському Союзі, і я сьогодні казала, що я теж була народжена в Радянському Союзі, але все ж таки батьки дивляться на них і перевиховують свою свідомість, що як у тебе є дім, є будинок, який ти любиш, який ти... Є сім'я, діти, так. Так, є і батьківщина. Тому на протязі цих днів я хочу сказати, що, по-перше, у мене піднесений настрій, щоб не казали, і сьогодні перше, з чого я почала святкування Дня Незалежності, ми зібралися, я особисто сама пішла на цей захід біля пам'ятника Шевченка. Це не захід, не який робили там. Не в протоколі, так. Скажімо так. Він це не протокольний, тому я не змогла піти на марш з прапором, а пішла туди, тому що я хотіла підтримати і висловити подяку тим людям, які раніше, ніж ми, почали боротися за незалежність. І я не хочу, щоб ми за них забували, тому що це народний рух, це просвіта, і я як молода людина, ну, в тому плані, що не боролася так, як вони, тому що вони були, вони стояли на витоках цієї боротьби, і якраз від них я хотіла почути, що вони більше відчувають, тому що я вже, коли мала змогу поспілкуватися і зрозуміти, що боротьба була нелегка, і якраз ті люди переживали те, що ми зараз переживаємо 2 роки. Тобто я вже зрозуміла, що таке боротьба за незалежність саме ці останні 2 роки. А вони почали... Вони відчували це раніше, все своє життя. Так, все своє життя, так. І вони кажуть, що у нас кожного року одна боротьба, інша, там, прийняття Конституції, потім 2 революції, потім асоціація з ЄС, яка майже не зірвалася, і ми теж виходили всі боротися за незалежність. І це в серці кожного з нас. І сьогодні, я ж кажу, мене надихають діти, які виходять і такі малечі співають. Це наше майбутнє, це майбутнє України. Так. Вікторія Вікторівна, ну, на жаль, дійсно, час у нас обмежений, тому я пропоную, ну, по-перше, зовсім коротеньке питання і коротенька відповідь. Що для вас особисто незалежність і ваші привітання миколаївцям? Для мене особисто, сьогодні питали багато, я просто зразу не думаючи відповідала, це відповідальність. Це ту відповідальність, яку ми беремо на себе за нашу державу. Тому ми повинні бути відповідальними в першу чергу перед нашою ненькою країною, перед тими людьми, які в нас вірять. Я в даному випадку кажу як представник влади і просто як громадянин України. Так. Тому що влада є народ, народ є влада. І тому я, для мене це є суттю того, що сьогодні відбувається. А хочу привітати всіх жителів, побажати всім порозуміння, я сьогодні про це казала, толерантності, можна сказати, здорового глузду, менше політики, тому що орган місцевого самоврядування, який я очолюю, не забувати про те, що це робочий орган, а не політичний орган, в першу чергу. Так. Тому є закон, відповідно до якого ми працюємо, і більше праці на благо держави. Дякую вам, Вікторія Вікторівна, що ви завітали сьогодні до нас у ефір.